Дорожня техніка на вулицях Мирнограда почала працювати ще весною. У першу чергу тут відремонтували міські автошляхи з найбільш інтенсивним рухом транспорту. В этом году за счет средств городского бюджета выполнен текущий ремонт 24 улиц нашего города на 2 миллиона 400 гривен. Это порядка 4300 квадратных метров. Кроме того, выполнен капитальный ремонт улиц Яснополянская и улицы Центральная на 1 300 000, что составляет 1500 квадратных метров. Але на цьому відновлення міських доріг не закінчилося. Більшість городян пам'ятає про травневий візит до Мирнограда обласної комісії. Метою візиту робочої групи на чолі з директором Донецького обласного департаменту інформаційної та внутрішньої політики Людмили Биченко стала перевірка процесу українізації міста. І побачене задовольнило вимогливих перевіряючих. Я уверен, что многие мирноградцы с большим вниманием следили за решением комиссии по украинизации в нашем городе. Благодаря нашим общим усилиям и содействию Павла Ивановича была выделена дотация из областного бюджета, которую мы направили на ремонт асфальтового покрытия центральных улиц нашего города и межквартальные проезды. Засвоювати отримані кошти розпочали з однієї з найбільш проблемних ділянок. Це перехрестя вулиці Гірничної з провулком Толбухіне. Місцеві мешканці говорять, що впродовж довготривалого часу різний рівень дорожнього покриття збирав тут у негоду значну кількість води. Ми ж тут живемо 35 років, і було болото постійно. Тут асфальт високо, а цей низько. Його до лікарні, до інфекціонки. І як тільки дощик, і тут болото стоїть. І годами. Ми вже привикли, будто так і треба. Пожалувалися і навіть наводять порядок. Ну, думаємо, що буде все добре. Ми проводимо тут капітальний ремонт порядка 1600 квадратних метрів асфальтового нового покриття з установкою бордюрного каменя. Обща стоїмость цих робіт складає 1 мільйон 470 тисяч. Відновлення асфальтного покриття тут, як і на всіх інших аварійних ділянках міста, проводиться укладенням асфальту за методом так званої великої карти. Такий спосіб ремонту міських магістралей гідно пройшов випробування часом. Изучая опыт наш многолетний, в том числе и за прошлый, позапрошлый год, мы поняли, приняли для себя решение, что выполнять капитальный ремонт, естественно, удобно большими картами. Так показал на практике себя участок, выполненный нами в 2016 году по улице Соборной на пересечении с переулком Больничным, выполненный в этом году и в прошлом году по улице Центральной. В итоге мы получаем большие участки дороги, которые стоят не один год. Те, що такий ремонт дозволить довготривалий час користуватися якісним покриттям, зазначають і підрядники. Адже перед укладанням асфальту вони провели масштабну підготовчу роботу. Старий асфальт зняли, зробили корито, відсипали щебнем, уплотнили його катком, затрамбували. І зараз производиться. Була заміна бордюр, ну, а зараз йде укладка асфальту. Провулок Толбухіна – це не єдиний об'єкт, який буде відремонтовано за рахунок коштів, отриманих за українізацію Мирнограда. Результат згуртованої роботи влади та громади відчують усі райони міста. Будуть виконані роботи на мікрорайонах Молодіжний, Світлий, Восточний, Западний, мікрорайон, прилягаючий бувшій шахті «Новатор», щоб кожен житель нашого міста почував своє причастя до цього процесу, і везде ми могли виконати найаварійні роботи по ремонту асфальтового покриття. За счет средств цих 10 мільйонів, отриманих нашим містом за українізацію, ми плануємо виконати ще 8 вулиць. Основна – це вулиця Соборная, порядка 6,6 мільйонів гривень, і ще 7 в різних районах нашого міста. Роботи з освоєння обласної дотації тільки розпочалися. Графік ремонту міських доріг розписано поетапно. Відновити усі проблемні ділянки заплановано до кінця літа.